Ювілейний блюз за Україну пройшов урочисто. У День Незалежності – у мареві вишиванок, віночків, прекрасного настрою та, звичайно, чудової музики. На сцені, як і завжди, найрізноманітніші виконавці – від шалених рокерів до вишуканих блюз та джаз-колективів. Усі вони вирішили розділити це свято Незалежності з жителями Дніпропетровська. Сьогодні Україна вже надихалась свободою. І вже повертатися в цей савок, який нам пропонує Росія, ніхто не збирається. Всі розуміють, що він хоче бути приватним підприємцем, він хоче їздити за кордон, він хоче все і не підкорюватись нікому. Отже, свобода – це все. Свобода для нас – це все. І зараз миритися з цим просто неможливо. Ей, на лисій горі, ви так нравитесь мені. Чортові відьми! Захід об'єднав три локації – фестиваль їжі, ярмарок та, власне, сцену. Усі три майданчики працювали заради єдиної мети – зібрати кошти для учасників АТО. Якщо сьогодні у нас з вами вийде зібрати необхідну суму, то три підрозділення отримують те, що вони заказали. Ми знайшли поставщиків, ми знайшли підрядчиків, які зробили нам велику скидку і на медицинське, і на амуніцію, і на продукти питання. Все буде доставлено, да. Блюз об'єднує. Підтвердження цьому ми знайшли прямо біля концертного майданчика. Ми в захваті, це дуже весело. Музика просто чарівна. Я обожнюю музику, особливо музику англійською, яка дуже імпровізована, як блюз. Насолодитися музикою можна було, смакуючи страви різних кухонь світу, що представили на фестивалі їжі – від рідної національної до незвичної для українців мексиканської. Буріто, тако, український шашлик. Від нього нікуди. Як український желудок, організм сприймає? Організм замечательно сприймає, все просто супер, Ми гуляємо вечора, на самом деле, з 12 часов дня всю ночь готовились, просто замечательно. Організатори фесту «Блюз за Україну» привітали дніпропетровців зі святом Незалежності та пообіцяли, і надалі розвиватимуть незвичайні проекти у нашому місті. Я поздравляю всіх жителів України і людей, які знаходяться вне нашої родини, але також є патріотами, також сьогодні відмічають. Также объединяются на какие-то мероприятия, хотят видеть друг друга. То есть Украина – это не только границы Украины. Я хочу пожелать всем людям, которые родились на Украине, которые любят и помнят Украину, и сейчас по всему миру, в случае работы или в случае жилья, или каких-то своих средств, вспоминать об Украине только самое теплое, светлое, и привозить на Украину новые проекты, новые какие-то идеи, развивать Украину. Марія Козлова, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.